Ось ця трагічна, на жаль, ситуація, до якої дійшло у Одесі. Удар росіян по цьому місту, в лікарні помер поранений, жертв вже є 5. Напередодні ввечері росіяни обстріляли місто. 30 людей, власне, потребували медичної допомоги, 25 з них перебувають у шпиталі. Ось така попередня інформація. Ну, фактично, це набережна, це узбережжя Чорного моря, місце, де багато людей зі своїми домашніми улюбленцями так само прогулювались напередодні. Ми бачили ці трагічні кадри, коли дівчина схилилася, ну, фактично, в такому прощальному жесті біля своєї загиблої собаки. Це теж така людська, знаєте, історія абсолютно, та? Але що так направду там могло бути? Чому дійшло до цього обстрілу? Ну, бо там, судячи з усього, навряд чи можна було заховати, я не знаю, якусь там РСЗВ або установку Патріоту, правда? Та ні, це цільові удари по цивільному населенню. Тим паче, ця ракета була насильно запакована шрапнеллю. Шрапнель – це або кульки, або такі невеличкі стріли, які призначені, металеві, які призначені для ураження живої сили. Тобто це чітко був розрахунок удару по цивільному населенню, по людях, з метою максимальних жертв, втрат. Стратегія росіян вже проглядається давно. Це вони апробовували її на Харкові, потім перенесли на Дніпропетровську область, і зараз вже пробують бити по Одесі, по цивільному населенню, бо якщо до цього часу основні удари все-таки були по зерносховищах, по складських чи по портових приміщеннях в Одесі, то тепер цільово вони вже вибирають удари, де є скупчення цивільного населення. Тобто в цілому проглядається загальна стратегія росіян створити гуманітарну кризу, створити перенасичення переселенцями країну, особливо центральні і західні регіони, стоїть завдання максимально завантажити ті ж самі органи державної влади, органи, які відповідають за забезпечення і підтримку людей, які потребують допомоги. Це все зрозуміло, це все фактурно для росіян. Питання в іншому, що країна, яка визнана терористом, президент, який визнаний як таким, що є терористом, якого не визнають уже навіть як президента Путіна в європейському цивілізованому світі. Країна, яка заявляє, що веде терористичні атаки. Країна, яка вибрала тероризм як свій цільовий вид війни і боротьби проти України, надалі чомусь має можливість бути представленою на багатьох міжнародних переговорах, надалі може бути бізнес-партнером з європейськими країнами деякими, чи з країнами взагалі світу. Тут виникає дуже багато питань, дуже багато, от, власне, в цьому плані непорозумінь чи недорозумінь, чому таке можливо у 21 столітті, чим Путін такий важливий, чи Путін такий потрібний, чи Путін такий цікавий для багатьох представників країни, які з ним контактують, співпрацюють, домовляються, ведуть якусь там, хай і через підставні всякі організації, фірми, торгівлю. Ось тут уже стає, напевно, питання про те, наскільки сучасний цивілізований світ став готовий до таких викликів, чи готовий толерувати такі ситуації. Це все-таки, на жаль, те, що накипіло, назбиралося, напевно, за крайніх 50 років після Великої війни, чи за крайніх 70 років. Питання, чому ООН дозволяє собі співпрацювати з Росією, чому політики в ООН дозволяють собі там з російськими представниками в обнімку ходити і робити селфі, і потурати або закривати очі на такі дії Росії. Тут дуже багато виникає питань, багато також розуміння того, що якщо б Росія знала, що за це буде дуже серйозна кара для неї там на міжнародному рівні, чи вона буде дійсно після таких ударів буде не країна неспроможна до спілкування чи до комунікації на світовій арені, вони би до цього ніколи не опускались.
Але якщо вони знають, що це буде безкарно для них порівняно, якщо вони розуміють, що ООН максимум буде схвильоване, а багато міжнародних інституцій, які, власне, відповідальні за боротьбу з тероризмом, скажуть, ну, не все так однозначно, то ми і будемо, на жаль, далі мати такі удари по Україні, по нашому цивільному населенню. Це в свій час росіяни апробували таку тактику, стратегію ударів по цивільному населенню в Сирії. Тоді світова спільнота промовчала, як бачимо, досить і тепер так скромно опускає очі і намагається робити вигляд, що, ну, треба доказів.